Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Крук». Новини тижня. Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти. У студії Тетяна Захарян. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. Столичний канал «24» нагадав українцям про російське громадянство Геннадія Труханова. Торгова епідемія дісталася до Слобідки. Одеська мерія будує черговий базар на зеленій зоні біля Слобідської лікарні. В Одесі відбулася зустріч жителів районів міста з керівництвом Аграрної партії України. Святий Миколай запрошує гостей на різдвяне свято. Дорослих і дітей з радістю приймуть в казковій резиденції посеред Савранського лісу. Столичні ЗМІ знову заговорили про російське громадянство одеського міського голови Геннадія Труханова. Напередодні в програмі каналу «24. Політична кухня» журналісти нагадали Генеральній прокуратурі та СБУ про те, що в стратегічно важливому для держави місті керівне крісло займає мер з паспортом країни-агресора. Журналісти політичної кухні каналу 24 знову нагадали українцям про те, яку небезпеку тягне за собою наявність громадянства країни-агресора, українських політиків та чиновників, серед яких давно фігурує ім'я одеського мера. Про те, що у мера Одеси Геннадія Труханова є російське громадянство, говорять вже не перший рік. У 2016 році журналісти слідства «Інфо» розповідали про це у своєму сюжеті, який базувався на матеріалах міжнародного консорціуму журналістів-розслідувачів. Тоді у розпорядження репортерів потрапили документи панамської юридичної компанії «Mossack Fonseca». Це гігантський масив інформації, але серед нього знайшлися і українські прізвища, одне з яких – Труханов. Це прізвище у панамських паперах згадується неодноразово. Українські журналісти тоді нарахували більш двох десятків офшорів, в яких фігурує сам Труханов та його близьке оточення. Але найцікавіше, на думку київського ЗМІ, те, що зареєстровані ці саме офшори були не на український, а на російський паспорт громадянина Труханова. Мер Одеси отримав паспорт ще у 2011 році. В Ісландії публікація інформації про панамські папери і офшори перших осіб призвела до відставки прем'єр-міністра у 2016 році. Але мер Одеси не прем'єр-міністр Ісландії. Йому дозволено набагато більше. Він просто спростував наявність російського громадянства. І все. І всі в це повинні були повірити. І що особливо зворушливо, в цю історію про наявність відсутності російського паспорту повірили в СБУ. У що, у свою чергу, повірити, ну, дуже складно. І судячи з того, що у Труханова не виникло жодних проблем з українськими правоохоронними органами після сюжету слідства «Інфо», Служба безпеки України йому точно повірила. Вони ніби й зробили якусь перевірку, але жодних доказів про наявність російського паспорту у Труханова не знайшли. Пройшов рік, Геннадій Труханов спокійнісінько продовжує працювати, керувати стратегічно важливим для країни містом і, схоже, навіть став підзабувати про скандал. Але тут невгамовні київські журналісти знаходять ще один доказ його російського громадянства. І віднайшли вони її у базі даних Федеральної податкової служби Російської Федерації. Якщо туди ввести паспортні дані будь-якого російського громадянина, дату видачі паспорту, номер, ім'я, прізвище і по батькові, система видасть номер ідентифікаційного коду платника податків. Номер паспорту Труханова вже засвітився у сюжеті слідства. Тому мера Одеси дуже легко було перевірити по базі Федеральної податкової служби Росії. І він там дійсно є. Але Труханов знову все спростовує. І знову правоохоронні органи, Генпрокуратура і СБУ вдають, що вірять Геннадію Труханову на слово, на його чесне мерське слово. Нардеп Мустафа Найєм направив депутатські запити до Генпрокуратури з приводу російського громадянства Труханова і саме отримав вичерпні відповіді. І тут найцікавіше. Генеральна прокуратура пише, що спрямовує лист депутата до СБУ, оскільки це їхня сфера відповідальності. Служба безпеки, у свою чергу, повідомляє, що інформацію про Труханова відправляє до Головного управління Державної міграційної служби в Одеській області. Ну, що відбувається, коли одне з відомств відфутболює до іншого, а потім робить вигляд, що перевіряє, ми вже це бачили рік тому, коли також СБУ перенаправляла до міграційної обласної служби. Як запевнив канал 24 нардеп Найєм, досі пан Труханов з приводу російського громадянства є недопитаним. Мер Одеси усе спростовує і спокійно управляє містом.
Особисто я не вірю, що українські спецслужби не в змозі довести або принаймні перевірити, є у Труханова російське громадянство чи ні. Адже коли потрібно, СБУ разом з Генпрокуратурою проводять більш складні дії. Зривають спецоперації НАБУ, розкривають сумнівні зв'язки Саакашвілі і вербують агентів. І усе це заради того, щоб знайти російський слід. У випадку ж з Трухановим роботу вже зробили журналісти. Та й сайт Федеральної податкової служби Росії працює. Але чомусь на громадянство Труханова спецслужби закривають очі. Чи не тому, що у мера південного міста є високі зв'язки не лише в Одесі, але й у Києві? У будь-якому випадку немає нічого таємного, щоб не стало явним. Власне, для одеситів таємниці ніякої давно немає. І скільки не виправдовувався Геннадій Труханов, скільки не каже він слів, факти – вперта річ. Навіть якщо поки хтось в Києві наполегливо закриває на них очі. Одеський міський голова Геннадій Труханов знов потрапив до трійки лідерів, цього разу найбільших мерів міст України. Як вдалося з'ясувати активістам громадянського руху «Чесно», річна зарплата нашого міського голови – одна з найнижчих в країні зарплат серед мерів. Чутки про те, що наш мер – найбідніший мер в Україні, підтвердилися. У всякому разі, до такого висновку прийшли активісти громадянського руху «Чесно», які чесно розрахували всі доходи всіх міських голів держави. І прийшли до несподіваного, у всякому разі для одеситів, висновку. Геннадій Труханов знову потрапив до трійки лідерів найбідніших мерів нашої країни. Обігнали, в сенсі відстали у дохідної частини від нього лише мер Кропивницького та мер Маріуполя. Причому ні той, ні інший населений пункт не може хвалитися тим, що це місто-мільйонник. В Маріуполі живе близько півмільйона чоловік, включаючи жителів прилеглих СМТ, ну а Кропивницький і зовсім трохи більш ніж 200 тисяч. Чи то є Одеса? Мільйонне місто і навіть за деякими даними південна столиця, тобто є де розвернутися. І тут на тобі. Наш міський голова в рік ледь нашкрябує 68 тисяч гривень, тобто приблизно 5600 гривень на місяць. Геннадій Леонідович Труханов займає третє місце за бідністю серед міських голів України. Бідніше нього лише мер Кропивницького та Маріуполя. Насправді цей аналіз дуже показовий для того, щоб встановити трешовий такий дисбаланс між розпорядниками коштів, розпорядниками мільярдів фактично бюджетних і їх офіційною зарплатнею. Це дуже показово, тому що очевидно, що фактично цей аналіз показує, що наш міський голова, окрім того, що він знаходиться на межі бідності, він не може мати законних засобів для існування. Відразу скажемо, як розумне обличчя ще не ознака розуму, так і крихітна офіційна зарплата не ознака безрозумності нашого мера. Скоріше навпаки, бо зрозуміло, що чим менш законний дохід, тим більш можливостей для незаконного збагачення і дерибану віреного йому міста, особливо, коли під руками 10-мільярдний бюджет. Крім того, що це дикий популізм, встановити собі якийсь прожитковий мінімум як зарплатню, а мати насправді накопичувати кошти неформально, займаючись дерибаном, займаючись розпилом спільної власності. А як же зазначений в торічної правди декларації нерухомі володіння Геннадія Труханова? Приватний будинок площею 252 квадратних метрів і квартира площею 131 квадратний метр. А як же акції нафтопереробного заводу, зазначений ним цілком офіційно у власній декларації? Або вони були просто подаровані невідомим Геннадію Леонідовичу благодійником? Зрештою, на які такі грошики потішив себе наш мер годинниками Rolex, Ulysse Nardin, Patek Philippe, Breguet? Вартість кожних таких наручних годинничків натурально набагато перевищує всю зарплату Геннадія Труханова, причому навіть не за один рік. Це все звідки у нашого мера? Нажито непосильною працею. Так що як не бідкайся, Геннадій Леонідович, так збільшити власний капітал – це особливий талант потрібен. Як то кажуть, щоб він жив на одну зарплату. Міським чиновникам і депутатам з команди Геннадія Труханова хочеться ще грошей. Як найбільше і швидше, поки є що продавати і здавати в оренду. А самі вони сидять на своїх місцях. Найпростіше – будувати нові базари. Скрізь, де залишилися вільні ділянки.
Торговий свербіж міської влади, очевидно, не лікується. І тому будична хвороба набула характеру епідемії. Інфекція поширюється з величезною швидкістю. Вона охопила вже і Слободку. Нові будки поставили на газоні уздовж стіни Слобідської лікарні. При її будівництві наші предки, люди з цивілізованим європейським мисленням, видно розраховували, що будуть рости тут травичка, кущики і квіточки. І повітря чистіше, і очам приємніше. Мерії Геннадія Труханова потрібні лише гроші. А будь-яка там краса природна – порожня романтика інтелігентів. Такі діяння в Одесі називаються підтримкою малого бізнесу. Дуже багато. Ця будка взагалі портить весь вид, я не знаю, вона мені взагалі не подобається. Та ще може якось терпіма, а ця взагалі нікуди не годиться. Як ти думаєш, буде дійсно некрасиво? Везде, в цивілізованих країнах, там, де займають зелену зону, в отместку садять стільки ж зелених дерев, які б могли бути на цьому місці. Так що тут должен, у нас є закон, він чомусь не соблюдається. От вони посадили, зайняли зелену площадь. От пусть ось тут цю зелену зону і заповнить тим, що вони забрали у природи. Мені не дуже приємно, коли тут ходять люди, купують непонятно що. Ну, як це таке? Некрасиво. Цілком можливо, це тільки початок. Під парканом ще багато місця. Є де поставити десяток павільйонів. І неважливо, що буде наш народ йти вже не вздовж газону, а через торговий ряд. Та що там якийсь газон? Якщо у нас вирубати пару десятків дерев – справа звичайна. Чиновнику головне – встигнути набити кишені тугіше, поки сидиш в своєму кабінеті, а не за ґратами. А потім, в разі чого, можна і поділитися з ким треба. І всі будуть задоволені. Всі, крім справжніх одеситів. Олександр Виноградов, Андрій Терещенко, компанія «Круг». Через прорив теплотраси на вулиці Базарній центр міста залишився без опалення. 83 житлових будинка, 7 дитячих садків, 9 шкіл, 8 медичних установ були відключені від теплопостачання. Подробиці аварії, що сталося 20 грудня, дивіться далі в нашому сюжеті. За словами очевидців, прорив теплотраси стався ранком 20 грудня, але довгий час ніякої реакції від комунальників не було. До вечора на цій ділянці утворилося озеро з гарячою водою. В результаті декілька підвальних приміщень, одна з яких знаходиться в супермаркеті, було затоплено. Про це повідомило видання сьогодні. Із-за парів видимість на дорозі була нульова, і проїхати транспорту було дуже складно. Вулицю довгий час просто заливало окропами, притипані пішоходам не представляло ніякої можливості. Ліквідувати саму аварію вдалося пізно вночі. Із-за цієї аварії половина центру міста залишилася без опалювання. 83 житлових будинки, дитячі сади, школи і навіть медичні заклади. Відмітно, що цього року міська влада вела ремонтні роботи труби теплотраси на вулиці Базарній. Але до цієї ділянки так і не дісталися, а планувала відремонтувати його наступному році. Тільки щось у нашій мерії все йде не за планом. Що на день, то черговий провал. І завжди одне виправдання – непередбачена обставина. Так, зазвичай, чиновники намагаються пояснити настирним журналістам, чому в Одесі все робиться через одне місце. Тепер комунальникам припаде в мороз знову перекопувати центр міста. А це ту, яку ремонтували, вже робили, правильно тут чи ні? На цьому часу не робили. А це ніже робили, правильно? Ага. Скажіть, що провало? Теплосеть провало? Да. А що буде зараз робити? Ремонт. А почему раньше не сделали? Никто не говорит. Ну, как рвануло, тут сразу отреагировали. А скажи, пожалуйста, а прошлая замена теплосетей была где? Ниже по адресу? Ниже, по базарной? Да. І вище. Виходить, півроку вулиці Базарної робили, як виразився комунальник, нижче по вулиці і вище за вулицею. А ось у цьому місті нічого не робили. Напевно, не вистачило розуму у начальства. Або вирішили заощадити, або ще багато інших причин, чому не зробили. Але факт залишається фактом. Після капітального ремонту теплотраси на вулиці Базарній потрібен ще один ремонт. А місцеві жителі в шоці від того, що відбувається. Та ну ціле літо рили, що ж вони рили, в кінці концов? Ну центр міста, це ж не поселок Котовського. Ну імейте совість, включіть вже отопление. А вони ж включили в кінці ноября. Включили, опять виключили. А платіжки приходять. Извините, пожалуйста, будьте здорові. Ну рили ціле літо, тепер усю зиму ритимуть. І хоча міська влада пообіцяла вже сьогодні до вечора дати опалювання в житлові будинки, людям від цього не легше. Тому що навіть якщо і подання тепла якимось дивом поновиться, то не факт, що надовго. А попереду свята і морози. І цей прорив вже не перший тривожний дзвінок. Нагадаємо, нещодавно стався прорив теплотраси на вулиці Канатній. Причому після капітального ремонту і прикладення нової труби. Так що справи в Одесі насправді йдуть, м'яко кажучи, не дуже добре. Якось не дуже розумно
наш міський голова господарює. Грошима розкидається з бюджету. Увесь час щось розкопує, закопує, перекопує. Нерозумна фізична праця. А результат ви бачите самі. Величезний провал глибиною декілька метрів на вулиці Канатній з'явився тиждень тому. Цікаво, що утворився він в тому самому місці, де ще зовсім нещодавно міська влада займалася капітальним ремонтом теплотраси. Ось вже майже тиждень міська влада не може впоратися з провалом, що утворився на вулиці Канатній. Яма, яка утворилася під асфальтовим покриттям глибиною декілька метрів, а її розміри в діаметрі ростуть з кожним днем. Відмітно, що з'явилася вона відразу після закінчення капітального ремонту теплотраси, який тривав майже місяць. Незрозуміло, чим тоді займалися будівельники і як треба було схалтурити в роботі, щоб після того, як проклали нібито нові труби і зробили дорогу, відразу утворився провал. Але найдивовижніше, що признаватися в халатності і визнати свою провину міська влада і їх підручні не поспішають. Коментувати події у них просто не вистачило духу. Що случилось на цьому часі? Ро! Що случилось на цьому часі? Підкажіть мені. Дайте пройти. А що ж ви убігаєте? Так то убігаю. Ну, що? Ну так скажіть, що произошло здесь? Женька, привіт! Ребят, ну это не смешно даже. Чего все убегают? Ну скажите, что произошло? Так я здесь вообще посторонний человек. Что вообще, да? Вообще, да. Не давши пояснень, чиновники понаділися перекласти провину на Інфоксводоканал. Ніби це їх колодязь, і провал утворився з їх вини. Але як виявилось насправді, все далеко не так. Після обстеження було встановлено, що прориву в комунікаціях самого водоканалу не було. Все в робочому стані, а підмивання колодязя горканалізації сталося з боку теплотраси. І комунікації водоканалу не є причиною провали. Це означає, нова теплотраса, зроблена за бюджетні гроші, знову вимагає ремонту. І сміх і гріх, це доведеться знову перекопувати взимку канатною латати труби. І знову місто стане в пробках. І як завжди, на ремонт доведеться виділяти чергові мільйони. Після усього побаченого стає страшно подумати про те, що капітальний ремонт теплотраси від міської влади не витримав і місяця. А робився він всюди, по усьому місті, за наполяганням самого Геннадія Леонідовича, який усім розповідав про поганий стан теплотрас і про те, що усі труби доводиться міняти повністю. А що ж тоді поміняли насправді? А нічого. І гарантії того, що на вулиці в Базарній, Сегецькій, Пастера і інших не повторіться подібно, абсолютно немає. Ось вам і увесь капітальний благоустрій по-трухановськи. На роботи в будівлі так званої нової мерії на вулиці Косівській міська влада планує витратити ще 10 мільйонів гривень. Що цікаво, виділення цієї суми з міського бюджету відбудеться без тендера за допомогою переговорної процедури. Міська влада планує витратити на будівлю нової мерії, колишній завод «Краян», ще 10 мільйонів гривень. Про це з посилання на систему державних електронних закупівель «Прозора» повідомляє видання «Виборчком». Якщо бути зовсім точним, то мова йде про 9 мільйонів 846,5 тисяч гривень. Як інформує ЗМІ, згідно з оголошенням, таке рішення було прийнято, цитуємо, «в зв'язку з необхідністю проведення додаткових будівельних робіт, не зазначених в початковому проєкті, але в силу непередбачених обставин, що стали необхідними для виконання проєкту». Треба ж, як добре все складається для цих панів з мерії. Спочатку нам нав'язують багатомільйонну непотрібну операцію у вигляді покупки зруйнованого заводу, потім за наші з вами гроші починають його ремонтувати. Починають і, головне, закінчити все ніяк не можуть. Тільки за найскромнішими підрахунками ця афера міської влади, яка була організована самим Геннадієм Трухановим, вже обійшлася нашою з вами бюджетною кишені майже в 500 мільйонів гривень. І Бог знає, скільки коштуватиме ще, бо, як ми пам'ятаємо, в документі чітко зазначено, виділення чергового траншу колишній краян пов'язано з непередбаченими витратами. Раз непередбачені, значить і підрахувати, скільки ще піде бездонну яму під назвою проєкт нової мерії, неможливо. З іншого боку, саме для цих цілі нескінченного дерибану бюджету придумана геніальна формула відбирання коштів переговорної процедури, непередбачені обставини. На кожному кроці вони непередбачені. З якої причини? Будівництво в Одесі ведуться в умовах безперервного стихійного лиха або справа хронічної сліпоти. Ті, хто не хоче передбачити, але регулярно планує наступне перевитрати. Ми всі знаємо о том, що с одной з когда фирма виграє тендер, это один момент, и второй момент потом очень часто эта же фирма получает дополнительные деньги уже без тендера, без конкурса. Скажем так, в связи с вновь открывшимися обстоятельствами. И вот сейчас, да, у нас на Прозора появилась информация о том, что фирма, которая проводит потрясающий, дорогостоящий многомиллионный ремонт в Новой Мэрии, получает
получает еще почти 10 миллионов гривен. Уже без всяких конкурсов, без там, каких-то проблем, да, потому что открылись новые обстоятельства какие-то, которых не было известно изначально, и вот нужно еще выделить там, почти 9,8 миллионов гривен. Але це ще не все. Туди ж, під ялинку, до Нового року з бюджетного гаманця виділять енну суму грошей компаніям, які ЗМІ пов'язують з Геннадієм Трухановим. Мова йде про Роздорстрой і Пікстрой. Точно по такой же схеме получает еще 10 миллионов гривен фирма «Роздорстрой», которая принадлежит одному известному одесскому депутату Юрию Шумахеру, ну это тоже не секрет, да, за ремонт развязки возле Пересовского моста, точно так же, да, в связи с еще там вновь открывшимися обстоятельствами. И еще 13 миллионов гривен по такой же схеме получает фирма «Пикстрой», депутата от этой же партии Одесского городского совета Марины Лозовенко по Тираспольской площади и части там Преображенска, да. То есть 10, 13 и почти 10, ну, неплохо. Доводиться констатувати, торжество переговорних процедур, яке ретельно охороняється прокуратурою в Одесі, давно нікого не обманює. Ні, це не торжество комунікаційних технологій та прихильності мирного врегулювання суперечок. Переговори – це майже ефемізм, новинка в лексиконі бариг та хабарників, аналогічне за значенням терміну «договірняк». І від останнього термін «переговори» відрізняються лише можливістю його використання в офіційних документах. Підрізування дерев на Черемушках викликало негативну реакцію з боку місцевих жителів. Практично усі дерева в міждворовому проїзді по вулиці Героїв Крут були спиляні якимось варварським способом. Сухі і аварійні гілки комунальники підрізувати не стали. Детальніше дивіться далі. Декілька десятків здорових дерев у дворі багатоквартирного будинку після так званого підрізування нагадують жалюгідне видовище. А сам двір тепер перетворився на пустир. Санітарним підрізуванням побачене назвати складно. Пиляли усе подряд, як на лісоповалі. Причому сумнівів в тому, що частина дерев не доживе до весни, немає ні у кого. Що це за ноу-хау, залишається таємницею. Ну, це взагалі безпреділ. Це реально безпреділ. Я навіть тут не то, що не живу тут, але... Это просто, если это, они уже такое делают, то завтра и не что говорить там о французском бульваре, что там пытаются деревья уничтожить. Да. Ну, короче, ну как всегда, понятно, что скоро вообще у нас не будет ни деревьев, ничего. Місцеві жителі говорять, що все сталося буквально впродовж декількох годин. Люди стурбовані тим, що сухі аварійні гілки чомусь залишаються незайманими. Вот, кстати, ветка одна висит, я просила, чтобы они срезали. Они сказали, что срежут, но еще нет. Вот она, видите, прямо висит, посмотрите на ветку. Очевидно, комусь було вкрай необхідно зачистити двір від дерев, але кому саме і для чого з'ясувати, так і не вдалося. Але видно, що пиляли дерева поспішно, інакше як пояснити той факт, що деякі гілки впали на трубу теплотраси, що проходить через двір. Окрім декількох працівників, які займалися вивізеним спіляного лісу, на жаль, більше нікого не було. А хто спілював? Спілював фірма якась спілювала. Горжий адрес чи фірма якась час? Ні, фірма. Час. Фірма? А ця земля, як би, нічого, не муніципальна? Не знаю. Прислали ветки забирати. Ага. Тобто ви не знаєте, хто спілював? Так. Спасибо. Колись затишний дворик тепер нагадує жалюгідне видовище. Високі лиси пні – от все, що залишилося від дерев. І замість того, щоб висаджувати зелені насадження, в Одесі продовжують їх вирубати. А для повного щастя залишилося тільки застелитися плиткою і поставити черговий магазин. Як зробити так, щоб українці перестали виїжджати на заробітки за кордон? Як зробити так, щоб українські села знову розвивалися, а в містах відроджувалася промисловість? На ці та багато інших питань одесити змогли отримати відповіді на зустрічі з керівництвом політичної сили «Аграрна партія України». Аграрна партія – одна з найстаріших, але одночасно одна з найперспективніших партій в нашій державі. Чому так? Все просто. Ця партія не створювалася під олігархічний клан або політичну волю. Вона не чиясь кишенькова партія і не популістський проєкт. В Одесі зібралися городяни, ветерани війни і праці, жителі всіх районів міста, які прийшли спеціально для того, щоб почути, яким може бути завтра в нашій країні, якщо при владі нарешті будуть люди, яким не байдужа доля України. Люди, які прекрасно знають, як дістається простому українцю шматок хліба. Ніхто не вірив, що можна построїти партію знизу доверху. Ніхто не вірить, що партія може бути не проєктом, а просто об'єднати людей, які вірять, що вони роблять, для чого вони об'єднуються і куди йти далі. І сьогодні аграрна партія показує примір створення або возродження партії знизу доверху, которая сегодня финансируется всеми членами партии
і яка сьогодні движеться вперед. Віталій Скоцик, який прибув для зустрічі з одеситами зі столиці, людина, яка давно і міцно зрекомендувала себе політичному житті країни як людина справи. І поки політичні базіки у Верховній Раді тільки й мріють про те, як і на чим поживитися, Віталій Скоцик та його однодумці, наприклад, зробили все, щоб не дати можливості столичним ділкам зробити предметом купівлі-продажу то небагато, що в Україні залишилося, її надбання – родючий чорнозем. Адже саме аграрної партії в нинішньому році вдалося продовжити мораторій на продаж землі. Рік поспіль ті, які наповнили кабінет міністрів, Верховну Раду, розуміючи, що в кого ще осталися якісь гроші в кишені, тих людей, які працюють на землі, і у них ці гроші треба забрати. А чого треба забрати? Тому що, по-перше, треба наповнити свої кишені, а по-друге, треба зробити так, щоб цей українець, який працює на цій землі, незмінно не працював. Чому? Тому що перше вкрадуть землю свої, а потім перепродадуть інші. Крім того, не можна не відзначити, що аграрна партія на виборах в об'єднані територіальні громади в кінці жовтня посіла третє місце серед 50 партій, які взяли участь у передвиборчій кампанії. І це дуже високий і гідний результат, на якому втім партії зупинятися не збирається, адже попереду вибори грудневі. Просніться! Не ждіть месію, царя чи ще кого-небудь інше, який прийде і побудує нам за короткий період часу успішну державу. Як це зробити? Об'єднатися між собою. Помаленьку йти до влади у сільську селищну раду, районну, міську, обласну, і з цього виростати до загальнонаціонального рівня, і там захищати інтереси кожного українця. Не віриться? А по-іншому світ не вибудований. Не буває по-іншому. Якщо ми цього не зробимо, ті, хто зацікавлені в тому, щоб нас не було, дуже швидко це зроблять. Щирі переживання за долю України не могли не викликати інтересу і симпатії з боку тих, хто прийшов на зустріч з Віталієм Скоциком. Люди із задоволенням скористалися можливістю безпосередньо поспілкуватися з лідером аграрної партії. Сили, яку цікавлять в першу чергу прості люди. Сила, яка цікавить простих людей. Я представляю представником, являюсь пенсіонером, ветераном спорту Федотова Вера Сергеївна. Мені б хотілося... Честное слово, выбрать вас президентом за такие ваши слова. Я думаю, что мы все согласны. И мысли у него хорошие. Я так думаю, что мы на правильном пути будем, если будем привлекать к политике вот таких людей. Мне понравилось, конечно, выступление лидера этой партии. Виталий Стафьевич, он рассказывал много, и хочется ему верить в том, что будет у нас возрождение Украины не в таком состоянии, в котором сейчас она находится. І я би хотів вступити в цю партію. Крім цього, пройшла церемонія вручення партійного квитка. До лав аграрної партії був прийнятий шановний одесит, відомий промисловець Олег Кукін. Людина, що вижила блокаду. Людина, яка знає ціну шматка хліба. Ми знаємо не понаслышке. Наші 125 грам хліба, які нам видавали во время війни, во время блокади, он у нас стоит перед глазами все время. И поэтому этот лозунг «Прошу выдерживать, будем хлебом, будет и все остальное». Аграрна партія набирає силу. Всього за декілька років до її лав вступили вже декілька десятків тисяч чоловік. Прості люди, які годують українців. З ними буде хліб, з ними будемо жити. Низький рівень вакцинації серед населення став головною причиною спалаху епідемії корі в Україні і Одеській області. В Україні зафіксовано більше 2000 випадків захворювання. Про вакцинацію і профілактику дивіться далі в нашому сюжеті. Як повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я, більше половини людей, які захворіли корі в Україні, це діти до 17 років. У Одеській області ситуація куди гірше. Із цієї заболіваємості до 65% це все-таки составляють діти. Надо сказати, що практично у нас поражена вся область, но до 50% від цієї заболіваємості
Это город Одесса. Лікарі стверджують, що планова вакцинація пройшла успішно, але під час епідемії її не вистачає. А ось від додаткового щеплення відмовилися майже половина дітей. Тотальний відказ від прививок, він привів до того, що у нас дуже багато дітей поступає і до року хворих корю. И взрослых, то есть уже, в общем-то, если на сегодняшний день в инфекционной больнице состоит 83 человека больных корью, то из них 55 детей. То есть фактически, если посмотреть, то, конечно же, эти цифры отличаются от того, что было раньше. Лікарі запевняють, що вакцинація повністю безпечна і сертифікована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Також необхідно дотримуватися правил профілактики і при виявленні симптомів негайно звертатися до сімейного лікаря. День Святого Миколая – свято народне. Пам'ятна дата церковного календаря відзначається як світла казкова урочистість всім християнським світом. Резиденції святого відкриті у багатьох містах і селах України. Микола приймає гостей і в селі Осички Савранського району. Резиденція Святого Миколая відкривається в селі Осички вже третій рік. Традицію народного свята відродила Савранська районна державна адміністрація. Саврань – північ Одеської області, край лісовий. Тут, в Сосновому бору, стоїть казкова хатинка. Тепла і затишна. Тепло не тільки тому, що жарко топиться піч. Вас готові зустріти посмішкою і добрим словом. Я хочу з вами трішки поспілкуватися. Можна? Можна. Підходьте, будь ласка, до мене. Про що розмовляють гості з господарем – таємниця. І ми не можемо її розкривати. Є прикмета – обов'язково взяти святого за руки або доторкнутися до його бороди. Тоді все буде добре. Миколай розпитає, як минув рік, дасть мудру пораду і пообіцяє виконати бажання. Але збудеться воно лише у тих, хто живе за християнськими заповідями. Вони відомі кожному і взагалі однакові у всіх релігіях, у всіх народів. Головне – жити по совісті, ставитися до ближнього так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Діти і дорослі отримують подарунки і солодощі. Їх печуть тут за старовинами. Іншими рецептами безліч. І, звичайно ж, на святі будуть народні гуляння з концертом і традиційною українською кухнею, ярмарок продуктів і сувенірів, зроблених народними умільцями землі Савранської. Перед поїздкою краще не писати святому про свої проблеми і бажання в його канцелярії. Пишуть і діти, і батьки. Як розповідають помічники Миколая, листи доставляють в резиденцію, запряжені в сані швидкі олені. І поки дитина доїде до резиденції, Миколай уже прочитає його лист і буде знати, що саме дана дитина попросила у нього. Коли діти пишуть листи, ми націлюємо їх, щоб діти не просили якісь банальні речі грошові. Адже якусь грошову річ, телефон чи комп'ютер чи ноутбук, їм може придбати їхня родина, їхні близькі. Ми націлюємо дітей на те, що насамперед треба попросити у Миколая здоров'я для себе та своїх рідних та близьких, а також миру на нашій українській землі. А якщо щось в житті не вдається, треба шукати причину, перш за все, в собі, в своїх думках і вчинках. Згідно з традицією, святий Миколай лише допомагає людям, є заступником перед Богом. Як жити, ми вирішуємо самі, по справах і нагорода. Приїхати в Саврань до святого Миколая можна до православного свята Хрещення Господня. Олександр Виноградов, Дмитро Багіч, телекомпанія «Круг». В Одесі у Устаковому залі історико-краєзнавчого музею відкрилася виставка дитячого малюнка «Яскравий світ». Тут представлені роботи учнів художньої школи та дизайн-студії «Птах щастя», які вони писали протягом усього 2017 року. Всім, кому в житті не вистачає позитиву і приємних вражень, ласкаво просимо на виставку дитячого малюнка під назвою «Яскравий світ». Просто тому, що світ, побачений очима дитини, не може бути не наповненим різними фарбами, властивими, мабуть, тільки маленьким людям. Людям, які живуть яскравими подіями, яскравими героями. Самі роботи такі ж різні, як їх автори – хлопчики і дівчатки у віці від 5 до 15 років. Учні школи та дизайн-студії «Птиця щастя». Більшість малюнків вплітають творчості хлопців за цілий рік, але також на виставці представлені художні результати важливої для них події – пленеру у Карпатах. Также впервые мы представляем работы, которые сделаны на пленэре. Наша была творческая поездка в Карпаты с детками обучающими, где ребята прислали замечательные, прекрасные работы, показали результаты, которые действительно ошеломляют. Тільки вдивитися в ці приголомшливі роботи, зовсім ще дитячі, і ті, що виконані в академічному стилі. Яскраві і зворушливі, наповнені ніжністю та любов'ю до цього світу. Немов маленькі світлячки, як ніби ранкові промінчики весняного сонечка. Вони милують око і зігрівають дорослу душу.
Обходя эту композицию, действительно наполняешься энергией детской жизни, детского волшебного видения мира. И всегда получаешь позитив замечательных впечатлений от просмотра данных работ. Дорослим, напевно, не тільки можна, але й обов'язково потрібно прийти сюди. Просто тому, що нікому з людей не завадило б хоч іноді падати в дитинство і згадати, яким воно було, якими чудесами, фарбами та надіями була наповнена їх життя і знову знайти у собі дитину в цьому яскравому світі. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі.